Хмельницький муніципальний естрадно-духовий оркестр готується до весняного концерту, який відбудеться напередодні Міжнародного жіночого дня. Репетиції майже щодня тривають вони близько 3,5 годин. Музиканти збираються вразити жінок. Насамперед 5 березня в нас є концерт для жінок, для наших чарівних жінок всього міста Хмельницького. Впевнені в наших артистах, що все відбудеться гарно і красиво, і все хочеться вірити, що все пройде на ура, як кажуть. Минулорічну програму повністю змінили. Цього року муніципальний оркестр виконує близько 20 композицій, в тому числі 4 нові. Ми весь час міняємо програми. Програми завжди оновлюються. Зазвичай більшість оркестрів духових в Україні грають одну і ту ж саму програму, і мало дуже нових творів з'являється. Наш оркестр постійно міняє програму. У нас є джаз, у нас є латіна, у нас є рок. У нас є традиція нашого колективу на кожен наш сольний концерт. Ми завжди представляємо нові композиції, як не одна, дві, три. На цей раз буде 4 нових композиції до тих творів, які є. У нас більше 200 пісень в нашому репертуарі. Репетиції проходять цікаво, з ентузіазмом. Всі артисти виложуються на всі 100%. Відбудеться концерт 5 березня о 18:30 в обласній філармонії. Ніколь Шепорова, Володимир Паламар. Новини міста.